Стосовно строків вступної кампанії 2024 року, вони майже нічим не відрізняються від строків минулого року. Так, реєстрація електронних кабінетів починається з 1 липня. Сама вступна дається вступнику час для створення електронного кабінету, для завантаження в цей електронний кабінет своїх відповідних документів, і сам початок вступної кампанії відбувається починаючи з 19 липня. Подання документів, заяв відбувається з 19 липня і закінчується о 18 годині 31 липня. Не пізніше 5 серпня буде оприлюднено рейтинговий список вступників, які будуть рекомендовані до зарахування за кошти державного бюджету. Їм потрібно до 8 серпня виконати вимоги до зарахування, які передбачені порядком та правилами прийому. І не пізніше 10 серпня буде вже оприлюднений список зарахований чи виданий наказ про зарахування за кошти державного бюджету. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти вже оприлюднений календар національно-мультипредметного тесту 2024 року. Основна сесія, тобто реєстрація на основну сесію, почнеться з 19 березня і буде пролонгована до 11 квітня. Безпосередньо проведення національно-мультипредметного тесту в основну сесію відбудеться, починаючи з 14 травня по 25 червня. І результати ви отримуєте в свої електронні кабінети до 2 липня, тобто до початку вступної кампанії. Це стосовно основної сесії. Так, якщо хтось із вас по поважним причинам не зможе зареєструватись в основну сесію, буде додаткова сесія. Але ці поважні причини будуть розглядати саме Український центр оцінювання якості освіти. Тому я хочу вам нагадати, шановні вступники, що ви, починаючи з 14 березня, повинні зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти в розділ реєстрації на національний мультипредметний тест 2024 року і зареєструватись, тобто створити електронні кабінети і завантажити відповідні документи відповідно до інструкції, яка є на цьому сайті. Документи при вступу будуть стандартні, але я хочу наголосити на тому, що для вступників призивного віку обов'язковим документом при вступі є приписне свідоцтво або військовий квиток для військового зобов'язання.